Сьогоднішню неділю, неділю перед Різдвом, церква за богослужінням зачитує уривок з Євангелія від апостола-євангелиста Матфея. І саме сьогодні розповідається книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Тобто сьогодні саме ось ця чоловіча лінія від Авраама до Давида і до самого Христа розповідає нам, що Христос прийшов справді, як і пророки проповідували, із роду царя Давида. Але також і підтверджує, що Христос, будучи істинним Богом, залишався також і істинною людиною, бо Він прийшов у цей світ, щоб спасти рід людський від прокляття закону після гріхопадіння, яке відбулось в раю від Адама і Єви. І щоб очистити кожного із нас, і щоб обмити нас кров'ю своєю і ввести в оселі райські, у те місце, яке колись людина втратила через гріх перед Богом. Сьогодні також зачитується Євангеліє про Різдво Христове, про те, що Марія, знавши, що вагітна, отримала цей знак від Бога, але також почула від Йосифа, обручника її, що він хоче її залишити, щоб не ославити її, бо вона була чистою перед Богом, але завагітніла. І тоді з'явився архістратиг Божий, архангел, до Йосифа і сказав: «Не роби того, що ти думаєш, бо те, що в утробі, є зачате від Духа Святого, і вона народить сина, і наречеш ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». І Йосиф, отримавши откровення від Бога, залишився з Марією і прийняв волю Божу і слідував волі Божій аж до останнього свого дня. Сьогоднішню неділю ми стоїмо вже перед дверима пришестя в світ Спасителя, пришестя в світ Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І Євангеліє нам нагадує ще раз і ще раз, як і кожного року, про те, що і ми повинні бути виконавцями волі Божої, що ми повинні стати чистими, неосоромними і неоскверненими перед лицем Божим, щоб з духовною радістю прийняти того, хто прийде до нас, Месію, Спасителя, і прийняти з великою радістю, усвідомлюючи, що Він приходить до нас заради нас, заради кожного із нас, заради спасіння наших душ і заради того, щоб кожен із нас, кожна людина осягнула вічне і блаженне життя і велику радість у Царстві Божому. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Саме такі пісні-співи будуть співатися перед Різдвом Господнім. Ми будемо величати пришестя в світ Спасителя і готуємо себе до того, що Він приходить до нас. Ми будемо радіти разом із ангелами, які будуть співати «Слава вишніх Богу!» І на землі мир, в людях добра воля, в людях благовоління. Ми будемо радіти разом із пастирями, які, побачивши зорю в небі і прибігши до ясел за вказівкою ангела, прославляли Бога. Ми будемо радіти разом із мудрецями східними, які вирушили, щоб поклонитися новонародженому Месії. І разом із ними будемо прославляти пришестя Його у цей світ. Кожен із нас, кожна людина, кожна віруюча людина, кожен християнин має за обов'язок в ці дні очистити себе. І в ці дні, останні дні перед пришестям в світ Спасителя, не просто очистити своє тіло,
але і очистити свою душу, стати добрими, стати милосердними, бути люблячими, бо ми будемо зустрічати любов, любов, яка спускається з небес, яка буде наповнювати кожного із нас, щоб і ми, наповнившись тією любов'ю, несли її в світ. Тому в ці дні стараймось бути справжніми християнами, стараймось любити Бога, любити ближніх своїх і творити добрі діла своїм ближнім. Стараймось робити все для того, і що від нас залежне, щоб наша держава очистилась від ворога. Не забуваймо за тих, хто в окопах. Не забуваймо за тих, хто буде зустрічати Різдво на передовій. Бо особливо в ці дні ми збираємо допомогу і відсилаємо її і на східні кордони, і по кордоні, там, де проходять бойові дії. З розумінням того, що нас оберігають наші земні ангели, наше воїнство. А тут дають нам можливість святкувати. Святкувати в світ пришестя Спасителя. Тому єднаймось у молитві. Єднаймось у молитві заради миру і перемоги. Єднаймось у молитві за наших воїнів, за наших волонтерів, за наших добровольців, за всіх, хто творить перемогу. Бо з нами Бог, а якщо з нами Бог, то за нами перемога. І Христос, який приходить до нас і який приносить цей світ мир, цей мир дарує нам. І вже незабаром ми із надією сподіваємось на мирне життя у нашій державі. Воно буде, бо Господь благословить нас. Вже незабаром Господь постукає в наші двері і принесе нам радісну звістку не тільки про своє народження, а й про те, що перемога прийшла до нас. Хай береже всі Господь, хай дарує нам радість духовну, оберігає від всякого зла, дарує нам мир справедливий і радість духовну із перемогою. Христос народжується, славімо Його.